Див забагато не буває. У свято Різдва навіть маленька добра справа може обернутися справжнім чудом. Такою несподіванкою стали подарунки для дітей, учасників АТО від одного з благодійних фондів. Взагалі таке свято, наскільки я знаю, це перший раз, що так організували, саме для діток, бо завжди було для дорослих. На цьому заході вперше нас запросили отримати дітям подаруночки, щоб їм якесь свято принесло подарунки. Подібні заходи потрібно проводити як можна частіше. Світле свято і добра справа зібрали у великій залі будинку колишнього 7-го училища багато родин бійців АТО. Сьогодні ми хотіли просто благодарити дітям АТОшникам за їх теж жертву, бо вони теж жертвували своє время з родителями, хотіли їм подарунок на Рождество подарити і показати любові Ісуса Христа. У нас була можливість отримати подарунки для дітей. І в мене є завжди було бажання допомагати хлопцям, які були в АТО, просто хотіли і тепер щось допомогти. І дорослі, і діти раділи можливості привітатись з Різдвом рідних і близьких, які боронили наші східні кордони. Традиційними колядками і поздоровленнями вітали й тих, хто зараз знаходиться далеко на передовій і позбавлений святкових радощів. Потужна зброя, вже понятно, давно вже доведена, це є люди, ніякі ні гроші, ні власне, це простий народ. Я всіх хочу поздравити побратимів Державну прикордонну службу, 127-ю бригаду і всіх воєнослужащих з наступаючим Рождеством, пожелати здоров'я, щастя. І найголовніше – натхнення на всьому, що можна. Бажаємо веселих свят учасникам АТО, які на даний момент знаходяться там і не можуть приїхати до своїх родин по тих чи інших причинах. Хто загинув, то вічна їм пам'ять. Хай знають всі, ми їх ніколи не забуваємо. Теплі побажання добра і достатку лунали з вуст маленьких колядників. Очікуючи на подарунки, вони й самі дарували гарний передсвятковий настрій усім присутнім. Яскрава зіронька на небі, горить-горить і не згаса, а дітвори веселий щебет, дзвінки прозоро, як роса. Перші до Господньої дитини, пастушки прибіли з полонини, перші Сина Божого вітали, на супілці коляду заграли. Подібні благодійні заходи – це не просто подарунки дітлахам. Різдво, в першу чергу, свято добра, миру і милосердя. І така діяльність з боку організаторів зібрання має ще й великий виховний зміст. Я вважаю, якщо ми будемо пам'ятати свої традиції, пам'ятати, знати свою мову, і буде майбутнє, Україна буде, як демократична держава, як правова, і який є нормальне майбутнє, світле. І ми після себе зможемо залишити дітям міцну державу, міцну країну. Дехто з дітлахів не в силах стримати цікавість, розпаковував подарунки одразу. Але важливим був не так подарунок, як увага і турбота. Ангелику, милий мій, ти біля мене стій, і мене маленьку заняй от біди. Хотів би сказати мамі, а потім Насті, а потім... І що? І я ділю своїй будь-якій сестрі. Можна сидіти з цією родиною за каміном, пити теплий чай і спілкуватися.